За майже півтори години депутати ухвалили більше 20 рішень стосовно тих питань, які були винесені на розгляд сесії. Зокрема, тепер у Мукачеві з'явиться інклюзивно-ресурсний центр. Його створили з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, у тому числі й у професійно-технічних навчальних закладах. Надання психологічної допомоги та забезпечення системи кваліфікованих осіб супроводу. Ухвалили рішення і стосовно перейменування Мукачівського будинку школярів на Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. Відтак, говорили про програму співфінансування, придбання та облаштування житла для військовослужбовців АТО. Цьогоріч на першочергове забезпечення житлом претендувало дві родини. Це родина загиблого Михайла Копиченко, а саме мама Міра Сергій, а також родина пораненого бійця Руслана Юзюка. Минулого тижня вже надійшла державна субвенція на придбання цих квартир. Однак додатково потрібна і допомога з боку міста. Цього року ми просимо 490 тисяч гривень, 185 тисяч для сім'ї загиблого Покидченка і 305 тисяч Руслану Лузику. До того ж, тему, що стосується військових хатівців, розглянули і в контексті бюджетного питання. Згодом рішенням депутатів міської ради перейменували 4 вулиці у місті, розробили програму комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку Мукачева, а також затвердили статут ММКП «Мукачеводоканал» у новій редакції, а відтак і представили на сесії нового директора цього підприємства. Ним став Ігор Федорняк.